Дати шанс на життя 10-річній Настусі з Вінниччини, просить її мама. У дівчинки гідроцефалія. Дитина не розмовляє, дуже погано бачить і не рухається без допомоги. Її мама від народження доньки робить усе можливе, аби Настя могла розвиватися. Ми економимо час, нікуди не їдемо, а вдома займаємося. Ось такі вправи ми робимо. Так розпочинається кожен день для Аліни та її донечки Насті. Жінка щодня робить спеціальні вправи з дитиною. 8 різних комплексів, 4 години на день. А ще спеціальна дієта та постійний догляд. І так уже 10 років. У півтора місяця Насті встановили тяжкий діагноз. Народилась вона з важкою вродженою вадою центральної нервової системи, головного мозку. Внаслідок перенесеної внутрішньоутробної інфекції, це така небезпечна інфекція, як токсоплазмоза, яка викликає вроджені вади новонароджених дітей. За свої 10 років Настя перенесла 10 операцій, перебуває під постійним наглядом лікарів. У мозку дитини спеціальний клапан, який покращує кровопостачання та не дає хворобі розвиватися. Мама Настуні перепробувала безліч методик для діток, хворих на ДЦП. Останні 3 роки користується іспанською. Ми знайшли таку методику, називається ABM, тобто метод Анат Баніель. Задають дитині, тобто мозку, з вправами такими дуже м'якими, легенькими і дуже працюють повільно. Інформацію про її тіло взагалі. Дитина не тому, наприклад, не володіє ногами чи руками, да, тому що, не тому, що вони паралізовані, а тому, що вона просто вона не знає про їх існування. Та методика не безкоштовна. 12 курсів терапії та спеціальна машина для підтримання тіла коштують 25 тисяч євро. Таких грошей у родини немає, а без лікування дівчинці – ніяк. Це єдиний метод, який дає прогрес. Нижня щелепа, вона була майже в неї нерухома, а тепер вона її може губку верх і нижню закусити, а так зробити. Да. Вона краще вже більш може підняти ручку. Тобто видно, що вона вже користується своїм тілом, і це приносить їй задоволення. Зараз Настя могла б навчатися у 5-му класі, та для її мами і бабусі це не головне. Понад усе вони хочуть, аби їх Настуня частіше дарувала їм усмішку. Анастасія Старовойт, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал Інтер. Усі, кому не байдуже доля маленької Насті, можуть долучитися до її порятунку. Для родини і дівчинки важлива кожна гривня. Усю необхідну інформацію ви можете знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не лишайтеся осторонь.